День героїв 23 травня в Україні відзначають свято, яке заснувала Українська повстанська армія у 1942 році. Воно присвячене усім героям України. Особливо зараз, коли Франківськ втратив 23 героїв уже з 24 лютого, а загалом з 2014 року 76 івано-франківців віддали своє життя за незалежність нашої держави. Ми, як ніхто, розуміємо ціну героїзму, ціну людського життя. Пам'ять героїв, наголошує мер, ми не маємо права здаватись та втомлюватись. Ми повинні далі працювати для нашої перемоги тут, в українському тилу, волонтерством, працею, доводити до того, що Україна має перемогти, в найближчий час. Усі автомобілі, які були закуплені нашим захисникам, вже передані у військові частини, та потреб досі багато. Ще дві машини в дорозі, ми теж їх підлагоджуємо, малюємо і відправляємо. Не забуваємо, що є сьогодні багато потреб, ми постійно волонтерами, постійно працюємо над цим. Буквально вдалося ще додаткову амуніцію закупити. Зараз будемо передавати нашим військовим. У громаді продовжують діяти ряд ініціатив як для дітей, так і для дорослих. Сьогоднішнього дня розпочинаються вуличні заняття, тренування для дітей з баскетболу, волейболу та футболу. Вони будуть проходити в мікрорайонах міста. Також зараз є безкоштовні уроки від вокальної студії для наших дітей військових, соціально незахищених та внутрішньо переміщених діток. Проблематичним залишається питання з паливом. Через це зменшилась кількість комунальних автобусів на маршрутах. Прошу підтримувати комунальний транспорт. Дуже важливо сьогодні, щоб транспорт їздив і щоб ціна не підвищувалася. Тому підтримуємо кількості пасажирів. Ми запас маємо, але цей запас не є безрозмірний. Також мер закликає підтримувати волонтерські заходи. Важливо, щоб допомога військовим сьогодні не зменшувалась. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».